Адвокат Надії Савченко Ілля Новікова оприлюднив перехоплені телефонні розмови луганських бойовиків, які обговорюють її затримання. За словами Новікова, розмова відбулася 17 червня 2014 року о 10:46, тобто за годину до обстрілу, в коригуванні якого звинувачують Надію Савченко. Нагадаємо, що обстріл, за даними слідства, стався об 11:40 за київським часом. Да, командир. Сережа, що там у тебе? Я їду в батальйон, зараз буду. Тебе сюрприз. Готовь пресу, всю х**. Взяли банку, снайпера. Вот понял, не по телефону, давай. Ну, нормально, чувак.